Я бачу три причини. Мгм. Перша причина – Путін розуміє, що він вже на того віку, щоб утримувати владу, коли де юре президентом є інша людина. Я думаю, що він переживає, що його можуть підставити. Тому він не переконаний, що у нього достатньо сил, що якщо його будуть підставляти, щоб він справився з цією ситуацією. Тому він цього відверто, я думаю, що боїться і не хоче йти на подібний ризик. Це перше. Друге, і, можливо, це навіть набагато більша проблема. Він розуміє, що йде процес в Газі по збитому літаку MH17. Мгм. Він розуміє, що, будучи президентом країни, йому легше добитися результату від Гаазького трибуналу чи там суду, який буде зважати на політичні моменти в цьому процесі і не зможе оголосити людину, яка є президентом Росії, замішаним у злочині проти людяності в зв'язку з цим літаком MH17, збитим літаком. Він сподівається, що такого ніякому разі не відбудеться. Навіть якщо будуть натяки на те, що таке буде відбуватися, Росія почне вести певну агресивну риторику, а можливо навіть якісь дії, які будуть заставляти міжнародну спільноту радити суду приймати рішення більш якесь зважене.